11 вагонів товарного потягу зійшли із рейок поблизу проїзду біля села Сосунка. Сталося це у неділю о 5:30 вечора. Ніхто із людей не постраждав, але в результаті знесло 3 стовпи лінії електропередач, пошкоджено близько 200 метрів залізничної колії. Наша Ірина Дідух продовжує тему. Черги біля кас Вінницького залізничного вокзалу майже добу не розходились. Люди змінювали один одного, вимагаючи обміняти квитки або ж повернути за них гроші. Не потрапив на потяг до Львова студент Артем. Хлопець півночі провів у залі очікування, потім поїхав до друзів. На ранок виявилось, його потяг пішов. Тож тепер ні повернутися додому, ні грошей. Я щораз 5:00 вечора стою. Я спитався, він сказав, сьогодні можна здати. Я уйшов в час ночі. Прийшов, і тепер мене опять починають з каси в касу кидати. Година після відправлення поїзда можна відправити, можна здати квиток. Одна година після відправлення поїзда. Правильно, вчора. Ні, вчора не говорив одна година. Нічого вчора не говорив, мені про це. Затримка потягів, зіпсований настрій та нерви пасажирів – все через аварію, яка сталася на залізничному переїзді біля села Сосунка. Неділю близько 18-ї години там з рейок зійшли 11 вантажних вагонів. Як наслідок – зруйновані опори електропередач, пошкоджені 200 метрів колії. Нас ніхто не повідомив, що трапилась аварія. І коли вже о 10-й годині не було поїзда, ми прийшли до каси. Простояли в одній касі, перед нами закрили, перейшли в другу касу, хочемо або обміняти квитки, або щоб нам вернули гроші. Начальство каже, що Київ запретив. Терпець увірвався у багатьох пасажирів. Одні сперечались, вимагаючи компенсації, інші писали скарги та грозили судами. Ми кожному пасажиру зараз підходимо індивідуально, тому що в залежності, де бралися квитки, в яких ситуаціях, і стараємося людей повертати квитки або відправляти на інші поїзди, щоб доганяли на ті поїзди, на котрі були оформлені проїзні квитки. Продовж доби над відновленням колії та прибиранням вагонів працювали понад 350 ремонтників Козятинської та Жмеринської залізничних станцій. Це в основному ручна робота, яка потребує спеціальної техніки, тільки залізничної техніки. Тому на ранок вже був допущений по одній ветці пропуск цього транспорту. На сьогоднішній момент ви маєте можливість наблюдати, що робиться паралельно і електроенергія вставляється, тому що 3 опори були порушені. Про причини аварії поки що ніхто нічого не говорить, навіть попередньо. Єдине, що відомо, 2 роки тому на цій ділянці був зроблений капітальний ремонт. Це все ще розслідується. І для того, щоб це зробити, треба розшифрувати скоросимірну ленту. Це те, що ні теракт, ні диверсія, це точно. На місці аварії сьогодні побував і губернатор Анатолій Олійник. Його запевнили, до 16-ї години рух залізницею в обох напрямках відновлять. Надзвичайники кажуть, ситуація прикра, однак без жертв. Чим би закінчилась, якби на зустріч товарняку рухався пасажирський потяг, навіть уявляти не хочуть. Ірина Дідух, Євген Кришталь, телеканал «Відео».